Обстановка в зоні антитерористичної операції складна. Бойовики ведуть вогонь по позиціям українських підрозділів та населеним пунктам на території, що під контролем сил АТО. Вночі сталося 13 обстрілів. Зокрема, вибухи було чутно поблизу Дебальцевого та Чернухіна. Внаслідок обстрілів троє українських військових отримали поранення. Їх доправлено до лікарень. Ситуація в районі траси Бахмутка залишається напруженою. Вночі підрозділи, що дислокуються в цьому районі, були неодноразово обстріляні з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град», мінометів та стрілецької зброї. Ситуація на півдні зони АТО під нашим контролем. Ніч в районі Донецького аеропорту минула спокійно, але з 6 ранку бойовики почали обстрілювати наші позиції зі стрілецької зброї та гранатометів. Ми перебуваємо на визначених рубежах та позиціях. Відкриваємо вогонь лише у відповідь на атаки бойовиків. Знищуємо їх вогневі точки.